Усім привіт! Якщо вже мене забули, нагадую, з вами Андрій Савчук і я повернувся на YouTube-канал Опори з новим відео. Сподіваюся, воно вам сподобається і ви не пошкодуєте нам свого лайку. Авансом! Сьогодні поговоримо про те, чому політичні партії так схожі на квіти, вазони та будь-які інші рослини. Чи дорого отримувати такі партії рослинки на нашій політичній арені? Та як підтримувати їхнє життя? Так, стоп, Андрію, навіщо знімати ціле відео про політичні партії та ще й порівнювати їх з квітами? Мабуть, скажете ви. Чекайте! Насправді є причини, і їх декілька. Справа в тому, що в Україні існує такий собі ринок партій. Так, геть як на звичайному ринку. Можна походити між рядами, попридивлятись і обрати те, що найбільше сподобалося. Підходь, вибирай, не соромся, політичні партії, нові, старі, локальні, національні. 4 береш, 5 в подарунок. Замість того, щоб створити власну політичну силу, збирати підписи, реєструвати осередки, можна взяти та купити партію. Ну а потім якось малозвучно її переназвати і вже йти змагатися за перемогу на виборах. Наприклад, за підрахунками Опори, близько 40 партій, що брали участь у місцевих виборах 2020 року, змінили кінцевих бенефіціарів напередодні старту кампанії. Проте партії, які створюються на продаж, це інвестиції у світле, або ж не дуже, політичне майбутнє. Maybe not. Вони можуть дати прибуток не одразу. Вибори в Україні відбуваються хоч і доволі часто, але ж не щодня. Для того, щоб мати можливість продати партії, її потрібно доглядати, майже як рослину. І тут виникає логічне запитання – а для чого доглядати партію? Існує собі та існує. Води ж вона як квітка не просить. Як не сьогодні, то завтра хтось купить. Це все ніби й так, але є один нюанс. Українське законодавство передбачає, що якщо політична партія протягом 10 років не висуне кандидатів на виборах президента України чи виборах народних депутатів, то її реєстраційне свідоцтво може бути анульовано. Сав'яна квіточка. Хтось подумає, а що тут такого складного – висунути кандидата на виборах? Перемагати ж не обов'язково, і на агітацію можна не витрачати коштів. Але, як завжди, є одне але. У нашому випадку це грошова застава, яку зобов'язані внести партії чи кандидати для участі у виборах президента чи народних депутатів. Так, на виборах президента вона складає 650 мінімальних заробітних плат. Зараз це майже 4 мільйони гривень. Для висування списку на парламентських виборах потрібно внести заставу у розмірі 1000 мінімальних заробітних плат, а це 6 мільйонів гривень. Погодьтеся, задоволення не з дешевих, особливо якщо партія існує лише на папері і чекає підходящого часу для зміни горщика. Ой, пробачте, бенефіціара. А чи може зав'янути квітка? Ну, чи може партія втратити реєстрацію, має на увазі? І так, така можливість дійсно реальна. Упродовж 2020-2021 років Міністерство юстиції України звернулося до суду з позовом про анулювання реєстраційного свідоцтва 56 партій. У 18 випадках цей позов був задоволений, по 35 партіях суди тривають і досі, ще 3 партіям вдалося зберегти свою реєстрацію. Як-не-як, але позов Мін'юсту спровокував окремі партії з ліквідаційного списку перейти до активних дій та висування кандидатів з метою збереження своєї реєстрації. Це зробило 14 партій. І щонайменше 4 це допомогло. Проте вони не витрачали декілька мільйонів, щоб зберегти свою реєстрацію. Вони знайшли законний вихід. Навіть 2. Бюджетний і дуже бюджетний. Розпочнемо з бюджетного. Він менш популярний, але ряд партій його використовує. Це в основному так звані локальні партії, які мають національний статус, але діють лише в окремих регіонах. Вони висувають свого кандидата в мажоритарному окрузі на проміжних виборах до парламенту. У цьому випадку ціна питання у 100 разів менша, лише 10 мінімальних заробітних плат або лише 60 тисяч гривень. Для активних партій ціна, доволі підйомна. Проте партії, які існують лише формально, обирають ще бюджетніший варіант. Вони формально висувають кандидатів без фактичної сплати грошової застави. Замість 60 тисяч гривень вони сплачують 1 чи 2 гривні. І, звичайно, Центральна виборча комісія відмовляє їм у реєстрації. Найцікавіше те, що для збереження реєстрації цього достатньо, бо законодавство вимагає лише висування, а не реєстрації кандидатів. Чи необхідно змінювати цю вимогу законодавства? Напишіть свою думку у коментарях. Для чого ще вигідно мати свою політичну силу? В Україні партії не лише передаються іншим бенефіціарам, але й використовуються для висування технічних кандидатів. Або ж за фінансову винагороду поступаються своїми місцями у виборчих комісіях третім сторонам. Такі випадки мали б місце під час декількох останніх виборчих кампаній. Так яка ж у цій всій історії мораль? Інколи партії – це не лише інструмент боротьби за політичну владу, але й такий собі бізнес. Хтось продає каву, хтось квіти, а хтось політичні партії. Наявний ринок партій чітко демонструє, що вони є прибутковими організаціями. Якби партії ніхто не купував, то і вирощувати їх не було би сенсу. Погодьтеся.
Тому ухвалення нової редакції закону про політичні партії, як ніколи, є актуальним. Цей закон має спростити процедуру реєстрації партії, щоб торгувати ними було просто невигідно, ну і безсенсово. Дякуємо, що були з нами. Якщо ви котики, не забувайте ставити під цим відео свої лайки, пишіть свої думки у коментарях та натискайте дзвіночок, аби і надалі не пропускати нові відео. Щасти!